Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам пропоную наліпити вареники з вишнею. Проста, зрозуміла, домашня, смачна, літня страва, тому що вишнева начинка – це безумовно про літо. Я з вами поділюся рецептом базового тіста, на якому ліплю вареники, і деякими нюансами, малесенькими секретами, які я використовую саме при ліпленні вареників з вишнею. Можливо, вони вам також стануть у нагоді. Давайте готувати тісто. Для нього нам знадобиться пшеничне борошно, сіль, рослинна олія без запаху, яйце і окріп. До пшеничного борошна додаємо сіль, вливаємо окріп та починаємо трішечки об'єднувати. Тісто можна зробити тільки на окропі. Ось я на такому тісті, наприклад, роблю чебуреки. Рослинну олію. Воно класне, воно еластичне, дуже тоненько і легенько розкочується. Варенички готові також супер тоненькі, еластичні. Додаючи яйце, тісто ні в якому разі не стає більш жорстким, твердим, не таким м'яким, еластичним. Ні. Яйце додає тісту міцності, що добре впливає і на процес довготривалої заморозки вареників, і на процес їх варіння. Обираючи між цими двома видами тіста, я обираю тісто з додаванням яйця. Для мене тісто тільки на окропі, занадто ніжне, тонесеньке, а я в варениках, особливо з вишнею, люблю відчувати тісто, але наголошую, воно в той же час не тверде, не жорстке. Тому я вам рекомендую спробувати і так, і обрати для себе те тісто, яке вам подобається найбільше. Я не скажу, що в готовому результаті є якась супер очевидна різниця, але якихось 5-10% ви все ж таки віддасте якомусь конкретному тісту. Спочатку я буквально трішки перемішую ложкою, після чого скребочком збираю в плюс-мінус один шар і далі вже домішую на поверхню. Якщо замало борошна, підсипайте борошна. У всіх борошна абсолютно з різними характеристиками, тому ми маємо підлаштовуватися навіть тоді, коли є точна грамовка в рецепті. Все, я зібрала тісто в один такий шар і тепер ми його замішуємо хвилиночок 5-7 до 10. Супер довго тісто ми не замішуємо, воно трішечки полежить і там вже дійде до тієї консистенції, яка нам потрібна. Бачите, виходить ось таке тісто, м'якесеньке, еластичне, гарненьке. Я ділю тісто на 3 плюс-мінус рівні частинки, кожну з них округлюю. Я ділю тісто, щоб частинами його діставати і розкочувати на поверхні. По-перше, одразу все тісто ціле в мене і не поміститься на поверхні. По-друге, навіть під рушничком тісто десь може пересушуватися, і поки я дійду до останніх кружечків, вони можуть підсушитися. А по-третє, мені дуже зручно тісто частинами розкачати, вирізати кружечки, наліпити і оцю невеличку першу партію одразу в морозильну камеру. Щоб вареники одразу схопились, тримали свою форму, ніде нічого не пересушилось, вишня не потекла, було все гарненько. І кожний зі шматочків або в плівку, або в тарілку під рушничок. І відправляємо тісто в холодильник. За цей час воно розслабиться, відпочине, почне розвиватися глютен, воно стане таке гарненьке, м'якеньке, ще краще, ще еластичніше, тому мінімум на годину, оптимально 2-3 години. У мене сьогодні класична вишня, я її зараз подрилюю, дістану кісточки, як я вам вже розповідала, я це роблю за допомогою шпильки для волосся. Дуже просто, швидко, під рукавичку можна покласти щось м'якеньке для того, щоб вам не колола шпилька. І хочу звернути вашу увагу на таку деталь, маленький секретик. Я вишню підморожую перед ліпленням вареників. Тому я дістаю з вишень кісточки і викладаю їх на дошку, застелену пергаментом, із цим отвором від кісточки наверх. Щоб увесь цей сік через травмування вишні не витікав назовні, а залишився всередині вишеньки. Мені так зручно, тому що вишня тримає свою форму, одразу вареничок гарної форми. Весь сік заморозився разом з вишнею всередині, і потім він витече всередину вареника, а не під час ліпки вареників. І ще момент. Я ліплю вареники з вишнею зазвичай з гібридом вишні та черешні. Така черевишня росте в моєї мами, вона рання, вже дала свої плоди, я її заморозила. Вона крупніша за класичну вишню. І вона мені подобається тим, що я роблю малесенькі варенички на одну вишеньку, але крупну чері-вишню. І відправляємо вишню в морозилку, поки відпочиває тісто. А загалом я люблю працювати прям з добре замороженою вишнею, щоб вона якнайдовше не розморожувалась під час ліплення вареників. Після того, як тісто стабілізувалось, вишенька також підморозилась, бачите? Ось така вона зручна у використанні, вона не супер тверда ще, тому що пройшло буквально кілька годиночок. Більш заморожена, бачите. Тепер її зручно в зіп-пакет відправити на заморозку, наприклад, якщо на зиму, або зараз вже використовувати. Я її всю не дістаю, тому що вона
підморожена, відповідно вона швидко буде розморожуватися. Я зараз частинку собі відсиплю, скільки треба буде для першої частини приблизно, все інше в морозилку. І цю також поки що в морозилку. Присипаємо поверхню борошном трішки і дістаємо першу частину тіста. Таке, бачите, м'якесеньке, не липке. Розкочуємо його. Постійно ось так провертайте, щоб потім кружечки вирізані не приставали до поверхні. Дивіться, як гарнесенько розкочується. Розкачуємо тісто буквально, я розкачую 1-2 мм десь. Тепер беремо круглий стаканчик або вирубку, у мене тут діаметр десь сантиметрів 5-5,5 і вирізаємо кружечки. Одразу накриваємо тісто рушником або плівкою, щоб заготовка не підсушувалась. Поруч ставимо цукор, готуємо дошку присипану борошном, але мені все ж таки подобається все заморожувати на пергаменті, бо від нього все легше відходить. І дістаємо невелику порцію вишні з морозилки. Беремо кружечок, він гарний, не липкий, можна ще тонше розкочувати тісто. Ось таким чином, бачите, як гарно розтягується. Розтягую трішечки цукру, вишенку, пальчики чисті, защепила і пішла по боках. Обов'язково по другому колу. Все. Я не роблю косичку, нічого такого, особливо саме для вареничків з вишнею. Тільки ось таким чином. Бачите, я розтягую, до речі, не з усіх країв, а тільки з того, який має бути найдовшим, щоб обітнути вишеньку. Якщо при зліплюванні вареника тісто сильно прилипає, занурюйте пальчики в борошно. Але з цим тістом і замороженою вишнею ніколи не виникає проблем, все і так гарно ліпиться. Може тільки коли вишня вже прям розморозилась і пустила сік на тісто, але ми все ж таки цього уникаємо. Можна ліпити вареники на 2-3 вишні, особливо якщо вона дрібна, але мені подобаються невеликі вареники на одну вишню, тим паче, коли я їх ліплю з черевишнею. По-перше, щоб візуально була тільки одна випуклість, а головне, щоб вареник можна було спокійно з'їсти за один укус. Бо коли ми вареник розламуємо чи розрізаємо на тарілці, то весь сік витікає на тарілку. Якщо відкушуємо половину, то він ще й може стрельнути. А з такою підмороженою вишнею соку ще й дуже багато, бо він залишається всередині вишні під час заморожування і, відповідно, потім після варіння він залишається всередині вареника. Тому я роблю так, щоб весь вареник спокійно, зручно і гарно можна було з'їсти за один укус, і весь цей сік виливався на наші рецептори, а не деінде. Так, бачите, тут в мене 21 вареничок. Я одразу в морозильну камеру, нічого їм тут розморожуватися з вишнею. Нехай тримають гарненьку форму і одразу підморожуються. Обрізочки збираємо в шар, щоб була така однорідна кулька. Бачите, я її плівочкою, поки що в холодильник, потім я буду об'єднувати з іншими обрізками в одну велику кульку, щоб знову розкачати вже таку четверту повноцінну частину тіста. З такої кількості тіста виходить приблизно 90, може трішки більше невеликих вареничків на одну вишню. Не рекомендую заготовки довго тримати при кімнатній температурі перед варінням. Зліпили, відправили в морозилку або ж одразу відварюємо, якщо вам потрібна невелика порція. В кастрюлю наливаємо багато води, щоб вареникам було достатньо місця, доводимо її до кипіння, додаємо дрібку солі навіть для солодкої начинки, щоб вареники не зліплювались при варінні. Коли вода закипіла, перемішуємо її ложкою, утворюючи невеличку воронку, і відправляємо в неї вареники, щоб вони одразу закручувалися, не падали і прилипали до дна. Плюс вода продовжує кипіти, є невелике булькотіння, а не рівненький штиль, і відповідно вареники постійно рухаються. Зворотньою стороною ложки, щоб не пошкодити вареники, помішуємо їх і чекаємо, поки всі вареники спливуть. До речі, під час варіння варенички можуть на відсотків 10 збільшитись в об'ємі. Як тільки вареники спливли, варимо їх буквально 2-3 хвилини. Я ставлю у плиту на середню потужність, щоб було не супер сильне, але достатньо булькотіння. В цей час я або розтоплю в мисці трішки вершкового масла, або просто кладу його кубиками, бо воно і так розтане від тепла вареників. Шумовкою дістаємо вареники і щедро ввалюємо вареники у вершковому маслі, бажано не перемішуючи ложкою, щоб їх не пошкодити, а саме підкидаючи. Це за бажанням, але для мене вареники обов'язково мають бути викупані у вершковому маслі, особливо вареники з вишнею. І більше мені нічого не потрібно. Я не їм вареники з вишнею зі сметаною чи з додатковим соусом, не посипаю цукром, бо всередині так солодкий вишневий сік. Тільки смачний вареничок, всередині з дрібкою цукру, щедро змащене вершковим маслом, і все. Для мене це найбільша смакота. І ось такі в результаті виходять варенички гарні, маленькі, добре тримають свою форму, не розварюються під час варіння. Давайте я обережно розріжу
Дивіться, скільки соку, яке тісто, вишенька. І тут я ще раз хочу наголосити, що завдяки такому методу діставання кісточок, одразу викладання їх отвором догори, заморозкою, весь цей сік нікуди не виливається ще зі свіжої вишні. Він залишається всередині вишні і, відповідно, в готових варениках вишня ціленька, пружна. Вона настільки соковита, наповнена, ніби її спеціально заповнили соком через шприц. Якщо ви хочете додатково подати вишневий соус до вареників, то в сотейнику об'єднуємо свіжу або розморожену вишню прямо із соком і цукор, доводимо до кипіння, щоб побачити, скільки соку виділилось. І якщо ви хочете цей сік буквально трішки загустити, то в окремій тарілці об'єднайте чайну ложку кукурудзяного крохмалю зі столовою ложкою води кімнатної температури і додаємо це до вишні. Перемішуємо, доводимо до кипіння, після чого, помішуючи, проварюємо ще хвилинку до загустіння. Просто так крохмаль не можна додавати до гарячої маси, бо він просто піде грудочками. І дуже зручно до вареників з вишнею подавати саме такий набір: цукор, сметанка і вишневий соус. І кожен обирає для себе найсмачніший варіант. Комусь треба ще трішки цукру, комусь холодна сметанка, комусь сметанка і соус або тільки соус. Я думаю, що з рецептом даного тіста ви знайомі, але дуже рекомендую вам підготувати вишню саме так, як я вам показала. І ще рекомендую звернути увагу на чері вишню для вареничків з вишнею. Як ви бачите, все просто, по-домашньому. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі!